Шановні телеглядачі, вітаю вас на програмі «Біблія продовжує говорити». В цій передачі пошукаємо разом відповідь на питання, чи говорить що-небудь Біблія про здоров'я? Для початку дозвольте вас запитати, які асоціації викликає у вас слово «здоров'я»? Яка перша думка виникає у вас, коли згадується це поняття? Для багатьох людей слово «здоров'я» асоціюється з чимось дуже позитивним. Але, на жаль, не для всіх. Деякі люди, коли чують слово «здоров'я», думають про відпочинок на Чорному морі, а, можливо, і про відпочинок в Турції або Єгипті. Іншим це слово нагадує про фізичні вправи та спортивний зал. Ще для когось слово «здоров'я» означає повну відсутність хвороб. Ми насправді потребуємо знань, щоб дотримуватися правильного, здорового способу життя, щоб почуватися добре і зберегти те, що дав нам Бог. У Біблії ми знаходимо дуже багато порад щодо того, як зберегти здоров'я. Притчі Соломона фактично відкривають нам надзвичайно важливу правду про це. Ми розглянемо сьогодні кілька біблійних унікальних порад щодо того, як бути здоровим. Перший текст, на який ми звернемо увагу, записаний в книзі «Приповісті» в 3 розділі, вірші 1 та 2. «Сину мій, не забудьте моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою». Згідно цього тексту, який результат очікується в майбутньому, якщо в молоді роки зробити правильний вибір? Тут йдеться про два важливих результати. По-перше, від правильного вибору залежить довгота днів життя. По-друге, життя спокою також залежить від правильного вибору. В 7 та 8 віршах Соломон пише: «Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх». Який позитивний результат правильного вибору тут передбачив Соломон? По-перше, здоров'я для тіла, а по-друге, харчування для кісток. В інших перекладах Біблії – сила для кісток. В 4 розділі цієї ж книги Соломон пише: «Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого. Бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього – лікування». В цих віршах також прираховуються хороші результати послуху. Вони є життям і здоров'ям для тіла. Соломон говорить не тільки про довготу життя, але і про якість життя, і про здоров'я тіла. Давайте звернемося до наступних текстів приповісти Соломона. 12 розділ, 18 вірш. «Дехто говорить, мов, колем мечем, язик же премудрих – то ліки». Очевидним результатом правильного використання мови є гарне здоров'я. І я міг би додати, що не тільки ми будемо почуватися здоровими, але також і ті, хто живуть поруч з нами. Запрошую вас до читання 30-го вірша 14-го розділу. Цей короткий вірш говорить наступне: «Лагідне серце – життя то для тіла, а заздрість – гнилизна костей». Тут знову йдеться про два результати. Лагідне серце є життям для тіла, і другий результат – протилежний першому. Заздрість є гниллю для кісток. Я сподіваюся, що кожен, хто поважає себе, не має найменшого бажання мати гнилі кості. Щоб здобути такий результат, чого потрібно позбутися? Заздрощів. Чи знаєте ви, що в Біблії даний рецепт того, як запобігти хворобі
остеопорозу. Відкриємо ще один текст в книзі «Приповістей Соломона», 15 розділ, вірш 30. «Світлий погляд тішить серце, а добра звістка підкріплює кості». Знову Соломон говорить про прекрасні результати. Ви звернули увагу на те, що автор цих слів дуже часто говорить про здоров'я скелету людського тіла? Це, друзі мої, древні рецепти для запобігання хвороби кісткової тканини. Давайте зачитаємо 24-й вірш 16-го розділу. «Приємні слова, щільниковий то мед, солодкий душі і лік на кості». Соломон говорить про чудові результати приємної мови. Подивимося ще на один рецепт в книзі «Приповістей» щодо доброго здоров'я та уникнення остеопорозу. 22-й вірш 17-го розділу. «Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості». Тут знову наголошується на позитивному результаті, але є і застереження. Сучасний переклад цього тексту має дуже цікавий зміст. Бути веселим – значить бути здоровим, а похмурий вигляд – це повільна смерть. Як ви думаєте, яка головна тема прочитаних нами текстів? Соломон дуже чітко говорить про те, що слідування божественним мудрим порадам принесе нам тільки благословення. Якщо ми застосуємо ці рекомендації в своєму житті і будемо довіряти Богові, то від цього ми тільки виграємо. Мені подобаються поради, дані нам Богом, що записані на сторінках Священного Писання, бо вони мають глибокий сенс. Ми живемо в реальному світі. Ми створені реальним Богом. Він нам пропонує реальні поради, дотримання яких гарантує ефективний результат. Фактично, у всій книзі «Приповістей» Соломон дуже докладно звертає увагу на важливу правду про те, що існує тісний зв'язок між розумом і тілом. Розумове і фізичне здоров'я тісно пов'язане між собою. Здоров'я, за визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, це стан повного фізичного, психологічного і духовного благополуччя. Наш фізичний стан багато в чому залежить від здорового глузду, духовності, моралі і культури. Хочу привести вам приклад з книги доктора Уалт Ларіморе під назвою «Що необхідно робити в першу чергу, щоб бути здоровим?». У цій книзі автор розповідає про свою пацієнтку, молоду жінку, та про її емоційні проблеми у стосунках з певними людьми, що стали причиною серйозних порушень фізичного стану. Він пише про неї наступне. Її нервова система була порушена ще в 15 років. Протягом кількох років я намагався звернути її увагу на духовність, але вона не була відкрита до цього. Через деякий час вона надіслала лікареві листа електронною поштою, в якому повідомила, що продовжує дотримуватися всіх його порад щодо їжі, фізичних вправ і сну. Вона також повідомила про свої стосунки з Богом, написавши: «Бог став центром мого життя. Я стала новою особистістю. Духовно та фізично почуваюсь я чудово». Друзі мої, це результат правильного вибору. Можливо, ви чули про Норман Каусінса, відомого автора книги «Анатомія хвороби». Норман страждав від хворобливого стану, який був діагностований лікарями як невиліковний. Але одного разу, після зустрічі з друзями, він виявив, що 15 хвилин безперервного сміху, під час якого він мало не надірвав живота, забезпечили йому 2 години хорошого самопочуття без жодного болю.
Отже, сміх став його цілющою терапією. Він продовжував цю практику до повного одужання. Згідно цієї книги, гумор та сміх можуть активізувати природні механізми контролю тіла над хворобою і принести зцілення. У цей момент, подібно нейрохімії, сила заспокоєння виробляється мозком. Будемо пам'ятати, що сміх і гумор можуть активізувати захисні сили організму. Ми розглянули лише два приклади з життя людей, що демонструють безпосередній зв'язок тіла і розуму. Таким чином, те, що знаходиться в нашому розумі, те, над чим ми постійно думаємо, впливає на наше фізичне здоров'я. Як на вашу думку, чи працює ця формула навпаки? Тобто, чи може впливати наш фізичний стан на наш розум? Іншими словами, чи процеси, які відбуваються в нашому організмі, можуть впливати на здатність нашого розуму чітко мислити? Друзі мої, хороший стан здоров'я впливає на те, як ми мислимо, і робить нас більш придатними до розуміння Слова Божого. Таким чином, нам необхідно практикувати здоровий спосіб життя, який робить наші тіла здоровими і підтримує наш розум у найкращій формі. На сторінках Святого Письма, а саме в книзі пророка Даниїла, ми знаходимо класичну ілюстрацію як підтвердження вище сказаного. В першому розділі, 8 вірші, читаємо. «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоби не осквернитися». Після прийнятого рішення Даниїл зробив наступну пропозицію начальнику євнухів. Ми читаємо про це в першому розділі у віршах 12 та 13. «Випробуй на своїх рабів 10 день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти, та воду будемо пити. І нехай з'являться перед тобою наші обличчя та обличчя тих юнаків, що їдять царську їжу, і згідно з тим, що побачиш, зроби за своїми рабами». Пропозиція Даниїла сподобалася начальнику. Давайте подивимося на те, що сталося через 10 днів. «А по 10 днях їхній вигляд виявився кращим, і вони були здоровіші на тілі, аніж усі ті юнаки, що їли царську їжу». Даниїл та його троє друзів виглядали більш здоровішими і сильнішими, ніж всі ті, хто харчувалися нездоровою дієтою з царського столу. Хтось може подумати, невже на царському столі була нездорова дієта або їжа, якою можна було занечиститись? Звідки Даниїл знав, що є чистим, а що нечистим? Що Бог заборонив вживати в їжу, а що дозволив? Про це ви можете прочитати в книзі «Левит» в 11 розділі і в книзі «Повторення закону» в 14 розділі. В книзі «Повторення закону» ми з вами читаємо з 2 по 10 вірші наступне. «Бо ти святий народ для Господа, Бога твого, і Господь тебе вибрав, щоб був ти йому вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі. Не будеш їсти жодної гидоти. Оце та худоба, що ви будете їсти. Віл, кожне зовець і кожне скіз – олень, і сарна, і буйвіл, і ланя, і зубр, і антилопа, і жирафа. Кожну з худоби, що має розділені копита, та що має копита роздвоєні розривом, що жує жуйку між худобою, те будете їсти. Тільки цього не будете їсти з тих, що жують жуйку, і що мають розділені копита, розщіплені, верблюда, і зайця, і тушканчика, бо вони жують жуйку, та копит не розділили, нечисті вони для вас. І свині, бо має розділені ратиці, а жуйки не жує, нечиста вона для вас. Їхнього м'яса не будете їсти, а до їхнього падла не доторкнетесь. Оце будете їсти зо всього, що в воді,
Усе, що має плавці та луску, будете їсти. А все, що не має плавців та луски, не будете їсти. Нечисте воно для вас. Я завжди дивуюся, коли християни говорять про те, що ця рекомендація була дана тільки євреям. Тут Бог дає універсальну рекомендацію, як творець своєму творінню. Давайте подивимося на результат, бо загальновідомо, що кінець ділу – вінець. Результат рішення Даниїла та його друзів описаний в першому розділі цієї ж книги в 20-му вірші. «А всяку справу мудрості та розуму, що шукав від них цар, то він знайшов їх у 10 мудрішими від усіх чарівників та заклиначів, що були в усьому його царстві». Завдяки їхній глибокій вірі в Бога та дотримання здорового способу життя, їх розум виявився яснішим, активнішим, гнучкішим. Ця біблійна історія говорить нам, що ми можемо жити і насолоджуватися життям, використовуючи правильно дієту. Це приводить нас до дуже важливого рішення. У своєму третьому посланні вже престарілий апостол Іван пише Гайві. «Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, щоб бути здоровий, як добре ведеться душі твоїй». Хочу задати вам наступне запитання. Хіба Бог не хоче, щоб ми були здорові? Невже про це ще потрібно молитись? Друзі мої, ми не можемо сподіватися, що здоров'я візьметься ні звідки. Якщо ми ведемо неправильний, нездоровий спосіб життя, ми не можемо розраховувати на позитивні результати, навіть якщо будемо посилено молитись. Іноді люди в молитві просять Божого благословення на ті продукти харчування, які Бог ніколи не благословляв і не може благословити, тому що він назвав це нечистим і непризначеним для їжі. У молитві люди просять у Бога за столом, на якому багато нечистоти, благословення для свого здоров'я. Досить часто люди цитують Святе Письмо для виправдання своїх дій, не розуміючи при цьому істинної суті його змісту. До прикладу, перше послання до Тимофія, розділ 4, вірші 4 і 5. «Кожне, бо Боже твориво добре, і ніщо не гідне, що приймаємо з подякою, воно бо освячується Божим словом і молитвою». Давайте вивчимо значення контексту щодо освячення їжі молитвою. Третій вірш говорить: «Хто наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим та тим, хто правду пізнав?» Апостол Павло говорить, що є їжа, яку Бог створив і освятив, тобто призначив для людини. Тому-то молитва людини не може освятити те, що Бог спочатку не благословив, а назвав нечистим. Ми живемо в реальному світі з реальними наслідками наших дій. Ми маємо реального Бога, який є принциповим Богом. Він говорить нам: «Я відповім на ваші молитви, дам вам мудрість, щоб ви робили правильний вибір, і таким чином ви отримаєте безпеку і здоров'я». Біблія називає тіло наше храмом Святого Духа, і тому-то ми маємо дбати і свято зберігати те, що належить Святому Духу. Чи піклуєтеся ви про свій храм Святого Духа? Дозвольте проілюструвати все вище сказане життєвим прикладом.
Будівельнику літнього віку прийшов час іти на пенсію. Він сказав директору будівельної організації, що хоче залишити важку працю і вести тихе, спокійне життя, насолоджуючись своєю сім'єю та відпочинком. Звичайно, він розумів, що пенсія буде значно меншою за зарплату, яку він отримує. Втомившись, працюючи все своє життя на будівництві, він подумав: «Мені вже потрібен відпочинок, а фінансово якось проживемо». Директор був засмучений, що один з найкращих його працівників залишає роботу, і попросив його побудувати останній котедж з поваги до нього. Робітник погодився, але будуючи цей останній будинок, він вже не докладав особливих зусиль і старання, як він це робив завжди. Вся його свідомість, всі його думки були зайняті очікуваним відпочинком. Він купував неякісні дешеві будівельні матеріали. Звісно, це було не дуже мудро з його боку саме так закінчити свою трудову діяльність. Коли майстер завершив будівництво будинку, директор, як завжди, прийшов приймати його роботу. І раптом, зовсім несподівано, він вручив ключі від цього будинку своєму працівникові і сказав: «Це твій будинок, це мій подарунок для тебе». Якби наш герой знав, що будує будинок для себе особисто, він би доклав всіх зусиль побудувати його з найкращого матеріалу і найкращим чином. Ми живемо в гріховному світі, і нам буває часом нелегко з усім впоратись. Але робити правильний вибір, вести здоровий спосіб життя, будувати здоровий храм для Святого Духа – це нам під силу. Згідно книги приповістей, ми можемо облаштувати своє життя як будинок найкращим чином, слідуючи божественній мудрості щодо всіх сфер життя. Дорогі друзі, давайте вести здоровий спосіб життя. Давайте правильно розподіляти свої фінанси. Давайте покращимо наше духовне життя та відносини в наших сім'ях. Саме про це я хочу з вами сьогодні в завершенні помолитись. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми так щиро вдячні Тобі за те, що Ти залишив для нас своє святе Слово, на сторінках якого ми можемо знайти так багато важливих порад щодо нашого здоров'я. Господи, допоможи нам всі ці поради, які є на сторінках святої Твоєї книги, книги Біблії, використовувати в нашому житті. Допоможи, Господи, нам вести здоровий спосіб життя, щоб ми могли у здоровому тілі Тебе завжди славити. Допоможи, Господи, нам зберігати храм Святого Духа в чистоті і не занечистувати всякою нечистотою. Допоможи, Господи, нам залишатися слухняними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Заради власного благополуччя дотримуйтесь біблійних порад завжди. А я вам бажаю доброго здоров'я, до побачення, до зустрічі!